26 мільйонів гривень хоче витратити облтеплокомуненерго на модернізацію мереж у Чернігові. У Прилуках розпочали капітальний ремонт вулиці Житньої. На це піде майже 2,5 мільйони гривень. Військовий медик із Чернігова Тетяна Борисенко з позивним «Мама Таня» отримала орден за мужність 3-го ступеня. Вечір добрий, я Олександра Денисенко і зараз час для новин на UA Чернігів. Сьогодні виконком Чернігівської міської ради затвердив інвестиційну програму теплогенеруючому підприємству «Облтеплокомуненерго». Зі слів голови правління компанії Віктора Геращенка, за 26 мільйонів гривень хочуть реконструювати котельню на вулиці Староказарменій 13Б, два теплових пункти та автоматизувати 11 котелень. Більше знає Анастасія Лоза. Виконком Чернігівської міської ради сьогодні погодив інвестиційну програму підприємству «Облтеплокомуненерго». Одноголосно рішення прийнято. Інвестиційна програма – це програма підготовки об'єктів до слідуючого опалювального періоду. Згідно з програмою, підприємство планує витратити майже 26 мільйонів гривень на модернізацію мереж у Чернігові. За словами голови правління облтеплокомуненерго Віктора Геращенка, це гроші амортизаційних нарахувань, які вже включені в тариф. Було дуже багато розмов, що буде підвищення тарифу і все таке, що це вплине на підвищення. Воно не вплине, це вже враховано, кошти зібрані, і ми повинні затвердити ці заходи і виконати. Якщо ми не виконуємо ці заходи, то національна комісія, вона виключає з тарифу ці суми. За майже 26 мільйонів компанія планує реконструювати 2 теплових пункти, автоматизувати 12 котелень та замінити ділянку магістральної теплової мережі на проспекті Миру. А також хочуть замінити обладнання ось на цій котельні – на вулиці Староказарменій 13Б. Вона опалює та постачає гарячу воду у 12 багатоповерхівок та до військової частини, розташованої поблизу. Зі слів заступника голови правління підприємства Олексія Тетері, обладнання для цих котлів не випускається з 80-х років минулого століття. Як ви бачите, на цій котельні встановлені котли ще ні 105. Згідно інвестиційної програми планується замінити все обладнання, яке знаходиться в цій котельні. Основне обладнання – це котли. Нове обладнання, яке буде встановлене, воно дозволить зменшити споживання газу як мінімум на 10% і електроенергії також на 20-30%. Це буде замінене і насосне обладнання. Реконструкція котельні коштуватиме понад 11 мільйонів гривень. Завершити її мають до початку опалювального сезону. Хто проводитиме роботи, визначать на відкритих торгах. Перед цим інвестиційну програму має затвердити сесія міської ради. Зараз в кінці травня ми винесемо на сесію. На жаль, ми на місяць запізнились, але… А далі яка процедура? А потім там, де тендерні процедури, ми оголошуємо тендер, і ще 45 днів, а потім виконуємо роботи. Ну, думаю, що встигнемо. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на UA Чернігів. Нагадаємо, інвестиційну програму «Облтеплокомуненерго» затвердили з другої спроби. На минулому засіданні виконкому 18 квітня питання зняли з розгляду. Тоді заступник міського голови Олександр Ломако запропонував спочатку провести публічні обговорення інвестпрограми та звіту компанії за виконання програми минулих років. Слухання провели 24 квітня. У Прилуках сьогодні розпочали капітальний ремонт вулиці Житньої. На це піде майже 2,5 мільйони гривень з міського бюджету. Тендер на виконання капремонту виграла компанія «Шлях Рембуд-17». Деталі у сюжеті Вікторії Сидорчук. Зранку бригада ремонтників знімає асфальт обабіч дорожнього полотна. За тиждень у ці траншеї встановлюватимуть нові бордюри. За роботою дорожників спостерігає мешканець Житньої Василь Бабак. Техніка працює якраз біля його обійстя. Хороше діло, хороше діло. Давно треба було робити. Тут на Житній років 4-5 назад вони тут платочки робили. Капітальні ремонти – це дуже великі гроші зараз, щоб капітально зробити, щоб воно років 10-20 стояло.
то це не все одно не таким методом. Як сказав начальник управління капітального будівництва міської ради Анатолій Ященко, вулицю Житню капітально ремонтуватимуть на ділянці від вулиці Богунського до вулиці Костянтинівської. Переможець, шлях Рембуд 17, скинули ціну десь до 200 тисяч гривень, вона впала. І за 2 мільйони 440 тисяч гривень буде зроблено цю ділянку вулиці Житні. Відповідно до умов договору, підрядники повинні вкласти майже 3300 квадратних метрів асфальту. Новий асфальт кластимуть на старий. Так по проєкту. Ямочний ремонт, а потім по асфальту. Асфальт по асфальту. Буде промазано все і буде заасфальтовано. Буде суцільне асфальтування, буде встановлення бордюри там, де вони потребують встановлення. Тут значний обсяг, незважаючи на, скажімо так, не дуже велику довжину Житньої. Нині у Прилуках проходять тендери на капітальний ремонт ще двох прилуцьких вулиць – Боброва на ділянці від вулиці Сорочинської до Фабричної та Київської від Ждановича до Земської. На капітальний ремонт останньої з міського бюджету виділено більше 19 мільйонів гривень, на Боброва – 2 мільйони. Сьогодні я ще готую тендерну документацію по Костянтинівської від вокзальної до гімназичної. І ще у нас є плани Андріївську, це минулорічний проєкт від 1 травня до Миколаївської. Ну, це в планах. На капремонт Костянтинівської депутати виділили майже 3 мільйони гривень на останній сесії. Чи ремонтуватимуть Андріївську, сказав Анатолій Ященко, ще вирішуватимуть. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на ЮА Чернігів. 3 гривні коштуватиме вхід до 5 з 10 громадських вбиралень у Чернігові. Таке рішення сьогодні затвердив виконком міської ради. Це вбиральні, які раніше перебували на балансі АТП-25-28. Минулого року, 6 вересня, їх передали на баланс комунального підприємства «Паркування і ринок». Після передачі візит до туалетів тимчасово був безкоштовним. У паркуванні та ринку проводили економічне дослідження того, скільки він може коштувати, сказав заступник начальника Ігор Коваленко. Як виглядають безкоштовна та платна вбиральні і скільки готові платити за вхід їхні відвідувачі, дізнавалась Ольга Конопацька-Плєхова. Як часто прибираєте? Скільки разів на день там? Чи? 4 рази дезінфікуємо. Тоді хворого обробляємо. Скільки отримує за таку роботу, жінка сказати відмовилась. Вона працює прибиральницею у громадській вбиральні біля Красної площі в Чернігові. Каже, у звичайний день тут буває з півсотні відвідувачів. Під час фестивалів та концертів – в десятки разів більше. За кожним ходимо і за кожним витираємо, за кожним буквально. Пройшла людина, я скоренько пішла, протерла і все. Прибрала, щоб не було ні запаху, ні слідів, щоб у нас же люди не всі такі культурні. Минулого року візит до цієї вбиральні коштував 2 гривні. В цьому році був безкоштовним. Тимчасово, написано в оголошенні. Після передачі вбиралень з балансу АТП-25-28 до паркування та ринку там рахували, скільки він має коштувати. Сьогодні на засіданні виконкому затвердили нову ціну – 3 гривні. Перший квартал в нашій вбиральні працюють безкоштовно, на підставі того, що ми не маємо права зараз встановлювати плату за послуги громадських вбиральних. Тому проведення економічне дослідження, розрахунки та маркетинг середовищ. Івано-Франківськ – 5 гривень, Київ – 4, Черкаси – 4, Чортків – 5 гривень. У нас по місту залізничний вокзал 3,50, центральний ринок 4, Нива 4. Наші підрахунки дозволяють нам вийти на 3 гривні. 3 гривні треба буде платити за вхід до 5 громадських туалетів. Біля Красної площі, Катерининської церкви, історичного музею, на Золотому березі та до туалету, який мають збудувати біля драмтеатру. Ще 5 залишатимуться безкоштовними – на Подусівці, на вулиці Гагаріна, біля діагностичного центру, на Київському шосе, біля Антоніївих печер та в міському парку. Останній – ось на цих кадрах. Треба ремонтувати. Мені все одно, як я неплатна чи ні, вони повинні бути в такому стані, щоб туди було не противно зайти. Коли людей багато в парку, то тоді, звісно, треба, може бути, там чаще вбирати. У людей розпитуємо, скільки вони готові платити за вхід до вбиральні. 3 гривні, по-моєму, чи 2 ми платимо везде, і вже до цього звикли. В принципі, нормально. 2-3, так, щоб кожен міг заплатити. Я думаю, що мають бути платними. Зараз 2 гривні, так? Ну, до 4, я думаю, готова.
Так, тому що це робота людей, які прибирають і ремонт, і так далі. Нова ціна діятиме після оприлюднення рішення виконкому. Заходьте, будемо раді вас бачити. Ольга Конопецька-Плєхова, Костянтин Сіліченко. Новини на ЮА Чернігів. 20-річного чернігівця з ознаками наркотичного сп'яніння сьогодні о 3-й ночі знайшли у кареті швидкої допомоги. Хлопець у цей момент спав. Сталося це у Чернігові на вулиці Захисників України, 22. Хлопця затримали поліцейські. Його підозрюють у тому, що він цеглою розбив скло швидкої. Про це сказав пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. За його словами, бригада швидкої допомоги готувалася до виїзду. Коли ж вийшли на вулицю, побачили, що в медичному авто розбите скло. Зіпсовані деякі прилади, а також медикаменти. Але вразило як медиків, так і поліцейських те, що ця людина так і залишилася в автомобілі, вона спала. Коли її розбудили, привели до тями, стало зрозуміло і помітно, що в неї зовнішні ознаки наркотичного сп'яніння. Свої дії хлопець якось пояснити логічно не зміг. Молоду людину доставили до медзакладу для проходження медогляду на встановлення стану сп'яніння. І після чого його доставили до Чернігівського міського відділу для вже з'ясування всіх обставин, причин тому, чому це сталося. Також, як додав Віталій Копистко, раніше патрульні вже затримували цього хлопця з ознаками наркотичного сп'яніння. За словами речниці міської поліції Алли Триліс, наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 194 Кримінального кодексу України – умисне знищення або пошкодження чужого майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах. Затриманого хлопця відпустили. Чернігівка Тетяна Борисенко, військовий медик з позивним «Мама Таня», отримала орден «За мужність» 3-го ступеня. Указ про відзначення державною нагородою президент України Петро Порошенко підписав 13 березня цього року. Вручив її голова облдержадміністрації Олександр Мисник сьогодні на зустрічі з ветеранами області. Бойову історію «Мами Тані» розкаже Альона Макаренко. Указом президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня Борисенко Тетяну Григорівну, солдата запасу. Учасниця Революції Гідності, медик добровольчого батальйону «Айдар» та 128-ї бригади Тетяна Борисенко приймає вітання, фотографується з друзями, дає інтерв'ю. Після урочистостей в адміністрації чергову нагороду везе додому, до решти відзнак. Оця нагорода, вона дійсно зараз дуже важлива для мене. Бойова історія мами Тані розпочалася в січні 2014-го на барикадах Революції Гідності. Я 19-го зібралась, сіла в електричку і поїхала на Київ. Сама мама мені дала м'ясо, сало, варення і каже, ти наскільки? Я кажу, ну вже ж поїхала, так поїхала. Отак на Грушевського я залишилася до кінця медиком Грушевського на перших барикадах. Там медик-доброволець отримала тяжке поранення газом. Після безрезультатного лікування в Києві літаком її переправили до Італії. Брали аналізи, лікували, і тоді встановили, що в газах був присутній такий тяжкий метал, як талій. Тим часом мама Таня дізнається про перші втрати в АТО на Сході. Жінка кидає лікування, повертається додому і добровільно йде медиком у батальйон «Айдар». Звідти у 128-му бригаду. У липні отримує поранення і контузію. Я прокинулася в лікарні, в Старобільській лікарні, куди мене привезли. Я нічого не могла зрозуміти. Штани всі були в крові, побиті. Тоді мене гвинтокрилом доставили у Харківський військовий шпиталь. Після лікування мама Таня повертається на передову. У вересні, під щастям, українські військові потрапили в засідку і понесли втрати. Аби забрати тіла загиблих, жінка добровільно йде на захоплену противником територію. Там потрапляє в полон. Узнали, що це онкодиспансер Луганської області. І там, це в моргі, нас там комендатура була, і там нас тримали.
Тримали, водили на допити, били. Коли мене водили, то бачила нашого водителя, дядю Мішу, який висів на наручниках мертвий, підв'язаний. Нас також підв'язували на наручники, били, одягали знову в мішки і били палицями. У полоні Тетяна Борисенко пробула 24 дні. 2 жовтня її обміняли на бойовиків. Після нетривалого лікування жінка знову повертається на війну. Я не була ні в штабах, ніде, тільки на нульових позиціях була. Що у Айдарі, що в 128-й бригаді. 2,5 роки на передовій відзначились на здоров'ї медички. У 2016-му її комісували з армії. Я розуміла, що мені вже потрібно повертатись, тому що здоров'я було не тим, мене з головою дуже погано було. Мені сняться кошмари, воно, мабуть, вже залишиться це на все життя, війна сниться. А ви знаєте, ще такі є, якісь десь хтось залізними дверима стукнув, чи фейерверк, якісь, чи петарда. І от якщо це от почуєш, то тоді якийсь такий, мабуть, адреналін, почки виробляють і все знову по-новому. Вручений сьогодні орден за мужність мама Таня причепить на китицю до решти відзнак, серед яких орден княгині Ольги 3-го ступеня та волонтерська нагорода «Народний герой України». Проте, каже, форму більше не вдягає. Ви знаєте, я не люблю виходити в цих нагородах, показувати, що я там нагороджена. Ну, якось є люди, які більше заслуговують на ці нагороди. Але це пам'ять. Це пам'ять для моєї доньки, це пам'ять для моїх внуків буде, щоб була від них така бабуся бойова. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів. 32 фотографії Чернігова періоду окупації під час Другої світової війни презентували сьогодні у міській бібліотеці імені Коцюбинського. Це німецькі та угорські світлини 41-43 років із колекції чернігівського дослідника Дмитра Сіліча. Першу фотографію зруйнованого кінотеатру імені Щорса він придбав на військово-історичному форумі у серпні 2011 року, каже Дмитро. Зараз має понад 400 знімків окупованого міста. Напередодні відкриття виставки наша знімальна група прийшлася разом із дослідником тими місцями Чернігова, які зображені на фотографіях. Подробиці в сюжеті. Ось ця скульптура «Дівчина з глечиком» стоїть на території колишньої лікарні для залізничників. Зараз тут обласний центр реабілітації учасників бойових дій. За словами чернігівського дослідника Дмитра Сіліча, вперше її встановили у 30-х роках на фонтані на валу. Вже передвоєнні часи вона була поставлена в скверик. Зараз це відомий скверик імені Попудренка. Це біля площі, біля міської ради. Вона була встановлена і вона пережила дуже тяжкі часи. Саме вона була свідком руйнування. В кілька десятках метрів від неї вибухали снаряди, виривалися воронки. Повністю було знищено готель міський поруч, декілька десятках метрів. Було пошкоджено кінотеатр імені Щорса. Була дуже пошкоджена будівля облвиконкому. Це зараз обласна державна адміністрація. Але сама скульптура, вона майже не постраждала. Лише там один елемент, там сиділа друга дитинка біля цієї дівчини, і вона трішки пошкодилася. Це обласний педагогічний ліцей для обдарованої сільської молоді. Так він виглядав у період окупації Чернігова. У цій будівлі під час окупації на момент світлини, коли вона була зроблена, це було в серпні 1943 року, тут знаходився штаб зовнішньої військової розвідки угорської частини. Будівля, де зараз розташована обласна бібліотека імені Короленка, з'явилася до революції 17-го року, каже Дмитро Сіліч. Спочатку тут був банк, потім державний музей. Згодом – обласний комітет комуністичної партії. Але під час війни ця будівля спочатку пустувала, в ній не було жодної установи. І згодом з фотографії ми вже дізнаємося, що тут розміщувалася штаб 105-ї легкої дивізії угорських військ. Це житловий триповерховий будинок на вулиці Князя Чорного, 14. У період німецької окупації тут було відділення поліції охорони правопорядку та військово-поліційної організації СС.
У ньому ж проживали офіцери цих відомств. Під час серпневого авіабомбардування у 1941 році майже вся адміністративна частина міста Чернігова була знищена. А квартал, який знаходився від сучасної вулиці Кірпоноса і в бік Єлисько-Успенського монастиря, він весь майже зберігся. І тому саме німці вирішили розквартируватися саме в цьому приміщенні. Саме в цій будівлі розташовувалися квартири офіцерського складу 7-ї стрілкової дивізії. Виставка із цими та іншими світлинами працюватиме у міській бібліотеці імені Коцюбинського до кінця травня. Олександра Денисенко, Тетяна Крижева та Дмитро Руденко. Новини на UA Чернігів. Понад 500 музикантів виступили сьогодні на сцені філармонійного центру у Чернігові. Там пройшов обласний конкурс серед дитячих духових оркестрів. Його започаткували 2012 року, тоді участь взяли 9 колективів. Цього ж року представити свою музичну майстерність приїхали 22. Діна Вунг далі. В обласному філармонійному центрі триває 6-й обласний конкурс серед дитячих духових оркестрів. Цього року сюди приїхали 22 колективи-учасники, подали заявку 23. Наш конкурс проходить по 6 номінаціях. Чому в 6? Тому що різні умови роботи. 5 колективів представлені, які сільської місцевості, де керівник один викладач і один керівник. Він сам це все зробив. Є колективи районних центрів, а є колективи міст обласного підпорядкування. Там трошки ж умови кращі. Тому ми їх по-різному оцінюємо. Журі звертають увагу на кількість учасників колективу та на костюми. Але це не головні критерії. Прискіпливо оцінюють рівень творів, які виконуються. Далі стрій оркестру, ансамбль оркестру. Важливо, щоб з 3 творів, які будуть сьогодні представлені, чи вже представляють колективи, один був для соліста. Кожен колектив на свій розсуд підбирав композиції для виконання. Дуже велика робота. Во-первых, знайти ноти – це одно, а набрати ноти для колектива, зробити кожному партію – це дуже важко. Це, звісно, великий труд в інтернеті в основному, десь в якісь знайомі. І от таким образом, те, що подобається мені, подобається дітям, і ми вирішуємо, що ми будемо виконувати. Це красива музика, приємно грати, приємно слухати. Поки один колектив на сцені, інші чекають свого виходу у холі. Серед них і ці хлопці із Прилук. Музикант в оркестрі повинен грати впевнено, не хвилюючись, і бути радий, що він грає. І цю мить він проводить з своїми товаришами. Ігор – соліст. Це не складно, це навпаки дуже добре і це доволі прикольно, коли ти виступаєш і береш участь в тому, щоб грати сольно, тобто, ну, коли ти представляєш своє місто. Ці музиканти із Киселівки Менського району. І це їх перше інтерв'ю. Кажуть, перед камерою ніяковіють та соромляться. Діляться настроями щодо конкурсу. Приїхали на конкурс виступати. Побідіть. Діна Вонг, Костянтин Сільченко. Новини на UA Чернігів. На цьому все. Завтра перший випуск новин, як завжди, о 7:30 ранку. У цей час у студії на вас чекатиме Діна Вонг. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарного всім вечора та доброї ночі.